Жив колись гончар, який завжди був сумний. Працював у маленькій майстерні на вузькій і темній вулиці, де поміж каміння росла трава. Вуличка була майже порожня, завжди затінена, навіть коли сонце світило найяскравіше. Майстерня була такою, що туди навіть улітку не потрапляло сонячне світло. Маленьке віконечко в ній ніхто ніколи не відчиняв. Жалюзі постійно були напівопущені, а шибки вкриті товстим шаром пилу. Гончарував там блідий юнак, який працював від ранку до ночі. Він швидко крутив ногами гончарне коло, а руками в цей час ліпив щось із глини – теракоти чи кераміки. Всі захоплювалися його незвичайною майстерністю. Свій посуд він розмальовував тьмяними і іноді невідповідними кольорами, бо в темній майстерні всі кольори видавалися одинаковими. Вази були такими ж сумними, як і їхній творець. Коли люди проходили повз майстерню, пришвидшували ходу, немовби минали нещасливе місце. Було лише чути, як скрипить гончарне коло, яке невпинно крутилося. Цей звук видавався зловісним плачем і навіював страх. Діти ніколи не бавилися на цій вулиці, бо боялися. Відтак нещасний гончар ставав щораз самотнішим і сумнішим. Була, щоправда, одна людина, яку турбувала ця ситуація. Це була струнка і висока, як тростинка, дівчинка з довгим чорним волоссям і карими очима. Одного разу вона зайшла в майстерню гончаря, щоб купити дві вази на могили дідуся і бабусі. Коли брала решту, їхні погляди на мить зустрілися. В очах гончаря вона побачила страждання, яке було дуже схоже водночас і на розпач, і благання про допомогу. Чуйне серце Анни Троянди, саме так звали дівчину, переповнювало співчуття. Від цього дня вона постійно думала, як допомогти бідному гончареві. Одного ранку прокинулася з думкою, яка згодом ні на мить не давала їй спокою. «Може, вся справа у світлі?» – подумала дівчина. Швидко вдягнулася і побігла до майстерні гончаря. «Треба повісити яскравіші лампи. Тут, усередині», – сказала, важко дихаючи після швидкого бігу, дівчинка. Хлопець погодився і, як завжди, сумно посміхаючись, повісив дві неонові лампи. Наступного дня Анна Троянда повернулася, сподіваючись побачити перші зміни. Але геть розчарувалася. Великі неонові лампи кидали жахливе світло, яке наповнювало майстерню якимись тривожними тінями і забарвлювало все навколо синіми відтінками. «Бачиш, – сказав хлопець, – це нічого не дало». «Так, але має щось допомогти, – відповіла дівчина». Наступного дня на світанку дівчина з'явилася у вікні будинку, що стояв навпроти майстерні. У руках тримала велике дзеркало, поставила його на вікні і почала дуже уважно регулювати. Промінь сонця впав на дзеркало і, відбившись, помандрував до майстерні, пролігши точно над гончарним колом. Майстерня враз стала світлішою. Гончарські снаряди виблискували, як золоті. Промінь упав на фарби і знайшов жовту, червону, блакитну, яких гончар ніколи не використовував. Маленькі крихти золотистого пилу почали танцювати навколо променя, наче ангели на драбині Якова. Скрипіння гончарного кола раптом стало схоже на якусь пісеньку, і гончар вперше у своєму житті усміхнувся. Потім швидко зробив пригарну вазу і розмалював її жовтими, блакитними і червоними кольорами. Здавалося, ваза немовби співає про повноту щастя створення. Гончар подарував її Анні Троянді. Дівчина була дуже щаслива, але передусім тому, що нове світло засяяло в очах гончаря.
на добраніч.